Президент України Володимир Зеленський вручив 15-му окрему гірсько-штурмовому батальйону 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади стрічку почесної відзнаки президента за мужність і відвагу. Про це розповіли в телеграм-каналі 128-ї бригади. Президент зазначив, що тисячі українців віддали своє життя, щоб настав день, коли на українській землі не залишиться жодного окупанта і коли всі наші люди знову будуть вільними. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять кожного і кожної, хто загинув на полі бою заради нашої країни, і чиє життя стало частиною героїчної історії сміливості українців.